Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я запрошую вас у казковий світ лялькового театру. Пропоную подивитися вам виставу про курочку Рябу та сонечко золоте Київського театру «Ляльок». Ляльковий театр – це чарівна країна, де відбуваються дива і здійснюються найзаповітніші бажання, де ти можеш відкрити для себе щось нове і незвідане. Отож, я пропоную вам познайомитися зі світом казки і його неповторними героями. Покалічена Ряба. Буде дід Кіндрат кричати. Вау! І тобі, бублик, дорікати. Чому мені? Бо котик з хати вийшов. За ним песик. Вон курка з плота й куди. Це я гав? Це ти няв? Це я няв? Це ти гав? Няв. Гав. Няв. Гав. Няв. Гав. Няв. Гав. Няв. Няв. Гав. Та досить вам галасувати. Рябу треба лікувати. До бабусі побіжіть. Про біду їй розкажіть. А ще краще, а ви я вдоху на подемір'я приведіть. Так! Рябу, бабуся тобі допоможе. Лапка за день одужати зможе. А може раніше? Може й раніше. Господь допоможе. На наше подвір'я.
Ліву. Праву. Ліву. Праву. Ліву. Праву. Няу, праву. Нічого. Нічого. Моя бабця усіх лікувала. А курочкам, що хворіли? А! Зернятка ось ці давала. Ходімо, мої любі, з хати. Не будем рябі заважати. Не турбуйте курку, клює курка крупку. Мяу. Не турбуйте крупку, клює крупка курку. Курка крупку. Крупку. Курку. Крупку. Курку. Крупку. Курку. Крупку. Та досить вам голосувати. Ходімо весну закликати. Подякуй. Золоте!
Золоте? Золоте. Ну, а їсти його як? А ми зробимо ось так. Ой, на горі мак, мак, а в долині так, так. Всі діточки, голубочки, зберемося до купочки та й зробимо так, так. Ану? Ой, на горі мак, мак, а в долині так, так. Всі діточки, голубочки, зберемося до купочки та й зробимо так, так. Ой, на горі мак, мак, а в долині так, так. Всі діточки, голубочки, зберемося до купочки та й зробимо так, так. Не б'ється, не б'ється. Не б'ється. А давайте спробуємо всі разом. Давайте. Ой, на горі мак, мак, а в долині так, так. Всі діточки, голубочки, зберемося до купочки та й зробимо так, так. Ще раз! Ой, на горі мак, мак, а в долині так, так. Всі діточки, голубочки, зберемося до купочки та й зробимо так, так. Ой, на горі мак, мак, а в долині так, так. Всі діточки, голубочки, зберемося до купочки та й зробимо так, так. І ще раз. Ой, на горі мак, мак, зробимо ось так, так. І оп. І яєчко. Що? Покотило. А, покотилось. Покотилось. Та й розбилось. А в ньому зерня опинилось. А зернятко непросте. Воно також золоте. Відгуки на передачу і малюнки надсилайте за адресою: місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, Поділля, Центр. До зустрічі!